зустрічати нашого ранкового гостя. Микола Борисенко, керівник клубу «За здоровий спосіб життя», вже з'явився в нашій ранковій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку, доброго ранку. Микола Іванович, скучила за вами, втім, як і всі наші телеглядачі. Ну і дійсно, гарячий сезон вже розпочинається для всіх дачників, городників, садівників. І навіть незважаючи на те, що зима поки що не здає свої позиції, але рано чи пізно ртутні стовпчики термометрів потягнуться вгору, і розпочнеться такий довгоочікуваний сезон для багатьох з нас. Тож, що треба почати робити вже зараз? Як підготуватися правильно до дачного сезону? Дуже вам дякую. Ви знаєте, погодні умови зараз на Херсонщині такі, та й в Україні, що зима не хоче здаватися, так? От, але дні стають такими вже, значить, більшими, да, більше сонця. І зараз для того, щоб ми отримали якби відповідну продукцію на дачі, тому що для чого нам ще потрібна дача, да? От. Для прожиття. Для, да, в місті у нас є, значить, будинок, в місті ми хорошо, комфортно себе почуваємо. От, а сонце, воздух і вода, і повітря – це наші друзі, значить, так? І тоді ми так сильно душою хочемо, значить, вийти на природу, вийти на свої дачі, але раз ще ходно, там, що там робити. І тому ми маємо якось підготуватися, щоб раніше отримати, значить, хорошу продукцію. От, це ми заложити розсаду. На підвіконня, зараз тепло, сонця хватає, день збільшився, ми вирощуємо розсаду. Можна з підсвіткою, значить, так? Можна розсаду для того, щоб вона більш така була сильна, можна її навіть кожен день, якщо це, значить, хочеться, порозмовляти з нею, якщо, допустимо, ми маємо взяти розсаду і похитати. Даже можна, значить, вверх-вниз. Коли вверх-вниз, вона тоді швидше росте, значить. І тоді вона стійкіша, між вугілля стають крепкішими, значить, так? І повертати до сонця, значить, так? А яку саме розсаду слід висаджувати на підвіконні? На підвіконні слід висаджувати розсаду, яка має длинний вегетаційний період, значить, там 2 місяці, 60 днів, оце томати, значить, так. Томати вони мають, ну, вони можуть навіть висаджуватися, коли вже починають цвісти, і коли починаєте вже образовуються ягоди. Ну, а вони стійкі. До речі, радять не брати, наприклад, якщо ми купуємо на ринку розсаду із квітом, але ні, можемо, так? Да? Це все можемо, якщо вона правильно вирощена, якщо вона, ну, закалку пройшла. Тут дуже важливо, щоб рослина пройшла закалку, тому що, от дивіться, зараз морози, так? Ми розніжимося, дамо йому тепло, а потім починається сонце, потім починається вітер. В будинку, в квартирі, на підвіконні немає вітру, так? Немає такого яскравого сонця. І немає такого повітря, яке є на дворі. Тому треба закалку винести на балкон і поставити. І звикає вже до температурного режиму. 3-4 дня, може неділю, вона міняє колір. От. Тому що саме важливе це, скажімо так, це закалка. І тоді ми можемо спокійно посадити, якщо ми кажемо помідори, то ми залили її хоч відро, значить, вели на одну рослину і забулися. На неділю, за дві, можна, значить, як на місяць, якщо ви хорошо залили, якщо це не піщана, не піщаний ґрунт, то можна хорошо залити помідори, і вони тоді роблять систему кореневу, вглиб іде. І тоді можна взагалі не поливати помідори. Так? От. Але якщо ми, значить, почали поливаємо і кожен через 2-3 дні поливаємо, коренева система наверху, і якщо десь ви не приїхали на дачу і не полили, то помідори можуть просто засохнути. Угу. Ну, а якщо ми говоримо про вирощування розсади вдома, да, повертаючись до цієї теми, у чому її краще вирощувати? Чула різні думки. Хтось у коробочках вирощує, хтось у дерев'яних ящиках, хтось у стаканчиках. Саме краще, щоб рослина була, росла індивідуально. Тобто в стаканчику. Стаканчик посадили,
хороші земельки їй дали наші, підкормили, і тоді вона хорошо росте і розвивається, і дає хороший матеріал. І не старайтеся, щоб вона гнала на земну масу, тому що буде вона хворіти. Головне, щоб була корінна, щоб більше не ставте близько один біля одного, щоб більше получало в нас сонце. Микола Євгенович, ну для багатьох аматорів грядок, мабуть, початок дачного сезону асоціюється із запасами посівного матеріалу. І дійсно, зараз у спеціалізованих магазинах дуже багато насіння представлено. Як тут зорієнтуватися і все-таки отримати хороший врожай? Все дуже просто. Є спеціалізовані хазяйства, які вже давно вирощують насіння, і люди, які вже купують, та вони вже звикли до цієї фірми, да, до цього насінного матеріалу, тому що є насінний матеріал, який з ГМО, це в основному імпортні сорти. Наші сорти, ну, менше, навіть, тому потрібно розуміти. Прості рослини, вони практично без ГМОшні, і тоді їх можна спокійно купувати. Якщо ми кажемо, там рослини, які там лікарські, вони теж практично це покращені дикі рослини, теж без ГМО можна спокійно купувати. Але ми думаємо, що ми на дачу виростимо там помідори, огірки, от, ми будемо їх куштувати, це вітаміни, от, а це буде в червні місяці, а червні місяць це ого, коли, значить, а ми ж після зими, значить, не маємо вітаміну, ми не були на сонці. У нас немає вітаміна Д, тому що він на сонці образується. Як можна виправити це? Так, як це спокійно, значить, там у нас є, йдеш на ринок і купуєш, так? Угу. Йдеш на ринок, там всі продають, ці всі рослини, дуже хороший бізнес. От. Але він і такий вдячний бізнес, тому що ну, це вітаміни наші, так? І люди, які займаються теплицями, вони вирощують. От. Але це ж можна зробити і самі, самому. От. Де саме більше в нас вітамінів, де саме більше то в зелені, так? І от в зелені знаходиться хлорофіл. Ми кажемо, от у нас є цибуля. Ми можемо цибулі також їсти. Чому її пророщувати? Основна мета це добитися, щоб все-таки була зелень, значить, так? От, ми таке любимо, полюбляємо слово зелень. От. Щоб була зелень, це єдине поки що нагадує нам про весну. Так. От. Щоб була зелень, тому що в зелені є хлорофіл. А в составі крові кров похожа на хлорофіл. І те, що ми вживаємо з хлорофілом, і хлорофіл тільки содержить інформацію в нашій. В хлорофілі знаходяться діючі речовини, які дуже корисні для нашого організму. Значить, це наш імунітет. Тому ми кажемо, їжте рослини зеленого кольору і будете здорові. Так. Микола Євгенович, на жаль, обмежені ефірним часом. І дачний сезон розпочато разом із вами, як завжди, традиційно ми це робимо у прямих ефірах. А отже, із наступними темами вже визначилися наперед. Так. Тому чекаємо на частіші зустрічі тут, у наших ранкових студіях. Спасибі величезне, якісь ранкові побажання для всіх глядачів. Дякую вам. І ще саме швидкий метод пророщування насіння. Беремо кукурузу, соняшники, ну, чечевицю пророщуємо, 3 дні і ваші вітаміни будуть у вас на столі. Будьте здорові, дякую вам за сьогоднішній день, і хай ваші дачі процвітають і здоров'я ваше покращується. Будьте здорові. Ну, а ми дійсно чекаємо на нові